Про запорізький напрямок зараз будемо з вами говорити. Противник, відомо, там посилив артилерійські обстріли. Після захоплення Авдіївки ворог почав прикидати сили та засоби з Авдіївського напрямку на Запорізьку область. Які там найгарячіші точки нині? Вся лінія фронту найгарячіша, тому що йдуть постійні обстріли. Ворог намагається виштовхнути нас з Роботіна і встановити повністю контроль над ним. В принципі, вони зараз дзеркально роблять все те, що робили наші хлопці у другій половині 23-го року. Ми їх продавлювали, виштовхували туди, грубо кажучи, до морського кордону Запорізької області. Зараз вони намагаються нас виштовхнути в сторону сухопутного кордону Запорізької області, відбити ті позиції, які вони втратили. Але якщо так підбити підсумки крайніх днів, у них їм не вдається ні закріпитися, ні встановити контроль. Вони просто тупо кладуть свою піхоту і колони техніки просто втрачають на полі бою. Можете, будь ласка, пояснити, чому ворогу настільки зараз важливо повернути ті втрачені свої позиції? Вони мають якесь стратегічне значення? Чи вони побоюються того, що якщо в Україні буде можливість і сили, і зброя наступати, то вже там допробити ту лінію Соровікіна буде набагато швидше? І таким чином вони просто хочуть свої позиції забрати назад і знову ж таки закріпитися в форматі, скажімо, річної давнини? Тут складно виділити одну причину, тут декілька. По-перше, ця кишеня, яка утворилася в ході боїв за крайні там півроку, сім місяців, вона має певне там логістичне значення і тактичне, і рельєф там певне дає можливості, хто контролює цю ділянку, там є можливість впливати на хід бойових дій. По-друге, у них скоро вибори, треба царю подарок зробити до виборів. По-третє, їм муляє те, що вони втратили контроль над цим населеним пунктом, незважаючи на тотальну перевагу. В-четверте, їм треба начальству які-не-які отчоти давати, які там про якісь побіди звітувати. Ну і п'яте, вони не полишають власних фантазій повністю захопити всю Запорізьку область. Пане Костянтине, які їм зараз ворожі втрати в особовому складі? В Авдіївці була дійсно м'ясорубка, це підтверджують військові, які безпосередньо там несли службу і продовжують нести. Як на Запорізькому напрямку? Які цифри можете назвати? Співвідношення? Складно сказати. Єдине можу сказати, що у них дуже багато поранених за рахунок роботи нашої артилерії і дронів. Скажіть, будь ласка, ось наскільки ворог там теж активно використовує ту ж таку артилерію і FPV-дрони? Свого часу, якщо ми згадаємо лівобережжя Херсонщини, то там говорили про те, що там дрони літали російські, як то кажуть, як комарі над Дніпром. Зараз кількість дронів противника, вона збільшилася, зменшилася, залишається приблизно в тій самій кількості. Наскільки активно застосовують ланцети? Ланцетами полюють за нашими артилерійськими установками. Вони більше, хоча було таке, це пару місяців тому, вони навіть намагалися по окопах бити ланцетами, коли не могли з одного з запорників викурити українських воїнів. FPV-дронами вони постійно працюють, їм їх підвозять, вони тут змушують, поки що так потихеньку, я думаю, що надалі вони будуть розкручувати місцеву молодь, добровільно-примусово залучають до збору цих FPV-дронів. Те поповнення, яке до них і свіжо відмобілізовані, заходять сюди на Запорізький напрямок, вони проходять попереднє навчання по експлуатації, управлінню дронів. Вони дуже великий крок зробили в цьому напрямку. По артилерії молотять з усього, від АГСів до сонцепьоків. Я вже казав неодноразово, що тут мінімум двох російських підрозділів є на озброєнні сонцепьоки. Це мотострілки і десантники. У них під прикриттям танків бронетехніки ходять в атаку. Танки Т-72, Т-80 підтримують їхню штурмову піхоту. Стара рухлядь радянська, вони просто вкопують як артилерійські установки і молотять. Град – це, як би це цинічно не звучало, це як по умолчанню. Вони постійно з радів накривають наші позиції з самоходок, з гармат, обстрілюють. У них тут є, стоять артилерійські полки, артилерійські бригади, зенітно-ракетні бригади. Тобто арти у них дуже багато, і як по установках, так і по боєкомплекту.
Розкажіть про фортифікації на Запорізькому напрямку. Чи все гаразд, чи все побудовано на крайній випадок? Ну і про ворожі фортифікації. Можу казати виключно за ті ділянки, де стоять наші хлопці, виконують ці необхідні завдання, окупуються, закріплюються. Хоча, знову ж таки, ми маємо розуміти, що робити це дуже складно, тому що візьмемо те ж саме Роботіна. Від нього залишилось тільки будівельне сміття, назва там, ну і пару стін. Тобто укріплюватися там дуже важко. І загалом Запорізька область – це переважно степ, тому дуже почасти доводиться окопи і траншеї хлопцям нашим рити посеред голого поля, ну і плюс під постійними обстрілами росіян. Ми ж теж, щоб всі собі розуміли, у росіян все давним-давно пристріляно. І навіть ті ділянки, які вони втратили, там постійно над ними висять наші, постійно висять їхні безпілотники, коригують роботу їхньої артилерії. Хоча, знову ж таки, говоримо про те, що українські сили оборони доволі таки вправно працюють проти російських безпілотників і РЕБами, і поклали їм достатньо, тому що росіяни постійно в пошуках додаткових поставок, не дивлячись на те, хоч їм там, ну, якби і підвозять, але все одно у них дуже величезна потреба, бо наша протидронова система непогано доволі таки працює. Ви згадували під час розмови з моєю колегою про те, що росіяни там мають і значну кількість техніки, а ось щодо особового складу просто хотів би уточнити. Як бачимо, там перебувають і десантно-штурмові полки, їх кілька навіть, є окремий розвідувальний батальйон, ну і звичайно, що мотострілецьких полків теж вистачає. Це ті війська, які перебували і раніше на цьому напрямку, чи деякі з них все-таки прийшли на підсилення? Ну, основу ударного групування, яке зараз безпосередньо штурмує позиції наших побратимів, це ті, які тут уже, ну, мінімум 4-5 місяців перебувають. Це саме те, що ви сказали, десантно-штурмові підрозділи і мотострілецькі. Там це основа 58-ма армія, це мотострілки, ну, і плюс там оці новоросійські десантники і проще, ця навалач, яка потерялась тут в Запорізькій області.